Фінальний свисток. Україна здобуває бронзу. Що було на душі в той момент? Та, напевно, радість. Ну, звичайно, радість. І, ну, напевно, ми ще не осознавали тоді, коли прозвучав фінальний свисток, ще не осознавали. А так, просто радість, що ми виграли ще й з багатим рахунком 7-1 французів, яка дуже така важка команда, технічна, сильна команда французів. Ну і все, ейфорія якась. Якщо взяти, нам сказали перед чемпіонатом світу, що ми будемо бронзові призери, то це дуже гарний результат був би. Я продів. А ось так наш шлях, полуфінал з бразильцями, я вважаю, що ми були ближче. При 2-2 в нас були декілька добрих моментів, які ми не реалізували. І 10-метровий, який так трошки себе корю за це. І, ну, не можна сказати, що відскочили бразильці, бо це бразильці, але шанси були на фінал так точно. Скільки разів передивлялися той 10-метровий ще? Я можу вам сказати, що я 3 рази дивився гру з Бразилією після гри з Бразилією. А 10-метровий, він сам попадається і в Інстаграмі, я вже не знаю, куди його. Важко, важко. Перед очима, так, досі? Да, і таке щось сниться. Даніїла Бакшин розповідав, що після гри йому снилось, що це ж 10-метровий, але він вже знає, що в мене попаде в руку, і він біжить в подкаті, вибиває м'яч з лінії. Ну таке ось, да, це такий момент. На чемпіонаті світу ми поступили тільки фіналістам. Якщо повернутися до гри із Аргентиною, як команда відновлювалась психологічно і як ви особисто психологічно відновлювалися от після цієї поразки? Перша гра для нас була така щось, якась скована, дуже хвилювання якесь. У нас багато хлопців, для яких це перший чемпіонат світу. Хтось там був на Європі, це їм допомагало, а більшість не було на таких форумах. Важко було і грати, і якесь хвилювання було. А після, не знаю, були якісь такі думки погані, дуже погані, що ось перша гра, 7-1, якось так без шансів. Але я можу сказати тільки дякую тренерам, особливо Олександру Петровичу Косенко. Він дуже якісно з сторони психології, він дуже якісно підійшов до цієї гри. І після гри він нам казав, що нічого не сталося, хлопці, ми грали дуже гарно. Аргентина така команда, яка просто скористалася кожною своєю можливістю. І після цих там пару вихідних було, ми дуже швидко відновлювались і психологічно, і фізично, і, ну, виходили на гру з Анголою без ніяких переживань. Так на нас тиснув результат, але я ж кажу, дякую тренерам, які нас психологічно дуже добре відновили і нічого страшного не робили з цієї поразки. Ваш неймовірний гол у ворота винесли. А ви тоді вирішили зіграти сам? Чому прийняли таке рішення і як часто взагалі приймаєте такі рішення? Це натреновуєте чи як це відбувається? Я так натреновую, коли ніхто не бачить, бо це дуже важко для тренерів таке бачити. Я їх розумію, що вратар повинен стояти на лінії, відбивати м'ячі. Але все склалось. Не знаю, просто добре собі прокотив м'яч і хотів віддавати передачу, але бачив, що гравець читає цю передачу на Петра Шатурму. І прокотив далі, вони розбіглись далі, що там робити, а забити, ну, не знаю, в мене, напевно, у всіх таке, що подобається забивати. Просто так склалося, чесно, не ставив собі якісь завдання забити також, просто так сталося і супер. Гра проти Франції, мені здається, пройшла настільки легко взагалі для всієї команди. Чи не тиснула ось ця відповідальність, що це гра за медалі, можете стати бронзовими призерами? Не можу сказати за всіх, я можу сказати за себе. На мене тиснуло те, що ми програли Бразилію і втратили Петра Шатурму. І я не знаю, я якось себе виню за цей результат з Бразилією, і я бачив, що в Петра страшна травма, і якось хотілося
його підбадьорити. Я дуже хотів одягнути на Петра Шатурму цю медаль, тому що він, як ніхто, її заслуговував, віддав своє здоров'я. І ми це зробили просто. Ви один із своїх постів в Інстаграмі підписали «Команда», «Сім'я». Ось, чи насправді зараз в команді така сімейна атмосфера? Вона завжди була. Так, в нас є якісь там свої негаразди, але виходячи на поле, кожен за кожного б'ється. Це можна подивитись, які травми. Всі б'ються кожен за кожного, за країну. І у всіх одна ціль, яка нас об'єднує. Зараз у нас кожна позиція на дуже високому рівні. Я не знаю. Останній захисник – Семенченко, Микитюк і Корсун. Ну, я не знаю, що може бути краще для воротаря, якщо у вас такі останні гравці. Ну, условно, умовно останні. Ця команда, яка є зараз, вона може, в принципі, досягти чогось неймовірного на ще вищих рівнях і ще далі? 100%. Я думаю, нам дали такий поштовх, гра з Португалією, напевно, у товариській зустрічі. Ми теж виходили і думали, що це Португалія, але тренера нас настраювали на перемогу. І ми вийшли, грали на перемогу, так там два курйозних м'ячі забив Петро. Але нам це додало впевненості, що ми можемо грати з грандами, така як Португалія. І Бразиль, на Бразилію ми вже не виходили, що це це знаєте, як кажуть, це бразильці, що ми програємо, ніхто нічого не скаже. Ми виходили, грали на перемогу, і результат добрий. Там, можливо, для тренерів добрий, для гравців добрий, що ми показали, що ми можемо грати з ними, можемо грати на рівних, не боятись. І я впевнений, що те, що ми зараз досягли, це не наш потолок. По-перше, вітаю вас із бронзою. Дякую. Бронза чемпіонату світу. Якими словами можете зараз уже описати ті емоції, що є на душі? Це взагалі неперевершено. Ти приїжджаєш в Україну з таким почуттям трохи виконаного завдання. Ми мріяли про це, про ці медалі взагалі. Можливо, можна було ще більше зазирнути, але бронза – це дуже, дуже гарний результат, дуже подобається. Всі реагують на це, супер емоції. Успіх футзальної збірної України – один із небагатьох саме в ігрових видах спорту. Як ви вважаєте, футзал зараз він випереджає інші види спорту? Я не можу на це сказати. Ми вперше здобули медалі та на Євро четверте зайняли. Не можу сказати, що випереджаємо, просто показуємо, на що ми здатні. Бачите, в кінці три забив, так склалось, повезло, можна так сказати. Це супер. Мені дуже подобається те, що дали статуетку взагалі. Це гарний стимул працювати ще далі, бо тільки серебря, не золота. А кому, до речі, першому показали, коли приїхали в Україну? Жінці і по телефону пофейстаймо, і коли приїхав. Жінці, сину. У вас є дуже маленький син. 7 місяців йому. Він вже має свій перший футбольний, футзальний м'яч? Звісно, вже 3-4, вже лежить, грається. М'ягенький, такий більше. Зараз дуже багато почало з'являтися новин про те, що футзал може увійти до програми Олімпійських ігор. Так, чув це. Ви б хотіли взяти участь в Олімпійських іграх? Звісно, всі дивились Олімпіаду перед чемпіонатом світу. Звісно, хочеться, щоб футзал був представлений там. Поучаствувати в цих змаганнях, звісно, дуже хотілося б.
Чи слідкуєте ви, окрім футзалу, за футболом? Ну, звісно, дивлюсь матчі національної збірної українського чемпіонату, звісно. Чи не вважаєте, що от футбол більш переоцінений і йому більше уваги? І чи для вас це якось не прикро? Ну, футбол найпопулярніший вид спорту у світі, ну, то так є і так було і буде, я думаю. Я не вважаю, що переоцінений, просто ми тягнемось до цього, є до чого рости. Які є ще захоплення у вашому житті, окрім футзалу? Теніс, настільний теніс дуже полюбляю. Що ще? Що? Ну, лижи нам не можна, але подобались до футзалу. А чому, до речі, футзал обрали саме? Ну, я займався футболом, а потім перейшов в футзал, так склалось. Такі обставини були, і в мене був вибір або футзал, або футбол, але в футзалі було набагато більше перспектив. Не шкодуєте вже зараз про це? Я думаю, що ні. Взагалі ні. Третє місце на чемпіонаті світу. То... мрія, яка була в мене, коли ми ще грали, коли я ще грав гравцем, була мрія медалі чемпіонату світу. От, але вона така здавалася якась така недосяжна. Така, чемпіонат світу, Бразилія, Іспанія, Португалія. Ну, найкращі команди, якщо всі їх перераховувати, то, ну, напевно, і двох рук не хватить. Зараз трохи ще важко зрозуміти, але, ну, це, напевно, велика праця гравців і їхні мрії, а заодно і моя мрія здійснилась. Почали дзвінки до мене надходити, я навіть не встигав нікому подзвонити. Ну, потім зателефонував дружині, доньці, сину, там, ну, всім рідним. І дійсно це такий момент назавжди, на все життя. І ця збірна, вона вибудовувалась не один рік. І ми так спілкувалися своїм тренерським штабом, коли ми навіть не вийшли на чемпіонат світу в 2019 році. І вже тоді ми зрозуміли, що ми зіграли з іспанцями 1-3 програли, але по грі ми виглядали не слабкішими. Ну, не слабкішими, бо це і самі іспанці відзначали, що дуже потужна була гра. І ми створили дуже багато моментів гольових. І от саме тоді у нас і, ну, знаєте, як така впевненість трохи в свої сили почала вимальовуватись, знаєте. Ну, саме в нас, от ми з тренерським штабом постійно розмовляли, і от ми, дійсно парадокс, що ми не потрапили на чемпіонат світу, але надія така і впевненість в майбутнє, так скажемо, якась була. Для тренера, що, ну, на мою думку, найголовніше, це не помилитись в тому чи іншому гравцеві. От, і я вважаю, що дійсно ми ні в кому не помилились. І я їм дуже дякую, що ми ні в кому не помилились, і вони проявили свою майстерність, натхнення. І вони дійсно дуже потужні і майстеровиті. І найголовніше тепер, щоб ця от впевненість не переросла в самовпевненість. Ми постійно їм казали, що ви можете. Що... І це не порожні слова, це дійсно так. І вже видно, що вони виходять на майданчик от впевнені в собі, в партнеру, в тому, що вони роблять на майданчику. І це дає результат. Це може банально звучить, без поразок не буває перемог. Якщо ти кожну поразку розглядаєш як досвід такий, що треба щось може змінити, а може трохи підправити, нічого міняти не треба, то ці поразки вони йдуть на користь. І ми програли Аргентині 7-1, по рахунку дуже багато, але по грі ми передивлялись і ми... І ще раз, ну, стали впевненими в тому, що, ну, по грі
Да, по рахунку дуже багато програли. Але по грі виглядали на рівних з сильною Аргентиною. І навіть ця поразка може і так нас трохи ще зміцнила, да, і додала, як це не парадоксально, впевненості, що ми можемо, ну, можемо перемогти. І хлопці виходили на кожний наступний матч, як ми й домовлялись, що ми забували про всі інші матчі, а думали тільки про наступного суперника. І всі наші думки були про наступних суперників, про наступний матч. І в нас дійсно нормально виходило. Без надійних гравців, без тих, на кого ти зможеш покластись, да, на майданчику, нічого не буде без них. І я ще раз кажу, я дуже дякую, що доля звела з цими гравцями, що вони дійсно можуть, не просто там бажання, одного бажання мало, а вони дійсно можуть, і з ними, знаєте, легко працювати, бо вони всі розумні, вони всі розуміють, за рахунок чого ми можемо вигравати, і вони в це вірять. Всі команди тепер будуть налаштовуватись на Україну як на потужну збірну, і навіть час от відбір будемо грати на Європу, вже в грудні починаємо, і всі команди будуть налаштовуватись, тому нам треба бути до цього готовими. І щоб бути до цього готовими, я ж кажу, не треба зупинятись, треба працювати і працювати. Я грати люблю і до сих пір граю, і напевно, поки щось мені не завадить грати, буду постійно грати. Це, ну, мені, ну, не набридне грати ніколи, ну, я так думаю. Бо мені завжди цікаво грати, навіть з молодими. Я постійно і зі своїми гравцями намагаюся, де можливо, грати. От я розряджаюсь на майданчику, коли там граю, там емоції там якісь. А коли ти щось плануєш, щось, ну, якісь думки в тебе, там, тренувальний процес там, налаштувати, да, то тут, ну, треба все продумати, все співставити, як краще зробити. Це теж цікаво, це теж творча така робота, ну, але грати більш емоційно, так скажемо. Ми дякуємо воїнам, всім, хто дає нам можливість здійснити свою мрію, виходити на майданчик. І це, ну, це дуже важливо. Це, ну, найважливіше. І я вірю, що прийде час перемоги. От, і хотілося, щоб він настав якомога швидше. Хочеться, щоб майбутнє було мирне, щоб ми всі відчували це. І ми розуміємо, що все це можливо завдяки нашим воїнам. Да. І хлопці неодноразово казали, що ми граємо саме для них. І це дійсно так, це, повірте, це. Я ж це теж відчуваю, як вони. І вони це не тільки на камеру кажуть, вони це і в побуті постійно це згадують. У когось воює там друг, рідний там, і вони це все, ну, це дійсно таке щиро. Якщо футзал стане олімпійським видом спорту, я впевнений, він одразу ще один такий вагомий крок зробить вперед. І без цього, ну, на мою думку, футзал має дуже хороші перспективи. Але якщо він ще стане олімпійським видом спорту, це трохи інший статус, так скажемо.
Я вірю, що майбутнє футзалу буде, ну, буде, як би не складалося, все одно, ну, футзал буде, буде розвиватись, незважаючи, ну, ні на що. Це моя думка така ж, бо футзал такий вид спорту, що, ну, в нього грають дійсно мільйони. От, і я так, надія є, що ця медаль, цей успіх іще дасть поштовх для розвитку футзалу. Бронза чемпіонату світу. Емоційно, на початку своєї такої великої кар'єри, що вона для вас означає? Ну, по-перше, це якась історія для нашого українського футзалу. Ми дуже раді, що нам вдалося переписати її. Це дуже такі класні емоції. Не тільки для нас, звісно, для нашого українського народу. Ми хотіли якусь маленьку емоцію дати для них. Я впевнений, що в нас вийшло це зробити. Це дуже історично вийшло. Ще одна бронза особиста для вас. Ви один із найкращих гравців чемпіонату світу. Приємно отримувати такі нагороди на такому мундіалі. Ще й перший раз поїхав, якось такі були змішані емоції. Я не очікував. Уже в підтрибунному приміщенні сказали, що я став третім кращим гравцем. Ну, це було дуже класно, я думаю. Такі емоції один раз в житті можна пережити, ну, насправді. Те, що ви у топ-3 із двома бразильцями, чи свідчить це про те, що рівень українського футзалу вже десь на рівні бразильського? Ну, я думаю, що так, але це вже експертам вирішувати. І плюс те, що було два бразильці, це також дуже потужно. Дуже приємно бути поруч з ними на такому форумі. Ось ця гра проти бразильців, на мою думку, була досить рівною. Емоції після гри, якими вони були, і як вдалося зібратися уже на наступний матч? Були змішані емоції, тому що ми виходили вигравати, ми не виходили, щоб відбути номер там або грати другим номером. Це була запекла боротьба. Дякую суперникам. Ну, так вийшло, що ми програли. Це буває в футзалі. Хтось виграє, хтось програє, але ми зібрались, тому що потрібно було все рівно довести справу до кінця. Ми дуже прагнули і хотіли якось трохи настрій підняти нашому капітану, який зазнав важкої травми. Бажаємо найскорішого одужання і повернення на паркет. Як от збиралися на цей бронзовий фінал? Це були якісь спільні розмови з тренером? Це були якісь розмови, можливо, з сім'єю? От особисто ви, що вас мотивувало йти далі? По-перше, були розмови з тренером, тому що перед кожною грою була установка. Ми поговорили з хлопцями, з тренерами. Вони нам дали настанови, як грати, що робити на паркеті. Ми їх вислухали. А потім вже після цього, я думаю, що і зіграла роль, що і, ну, і з родичами поговорили, і якось болівальники нас підтримали там в СМС, десь у якихось пабліках коменти писали. Це також заводило нас і хотілося виграти для країни медаль. А читаєте зараз коментарі, які пишуть там в тих же пабліках? Під час турніру трошки читали, якщо чесно, але, ну, дуже не звертали уваги, тому що це також могло якось нас підбити, я думаю, якийсь настрій нам зруйнувати. А так зараз після турніру, ну, більше пишуть в СМС вболівальники, так, щоб коментарі не дуже читаю, але буває, проскакує там, можу десь глянути. Які це слова, що саме пишуть, от навіть в особисті повідомлення? Ну, пишуть, що ми молодці, дякують нам за таку гру, що ми проявили якісь бійцівські якості, що нас там трошки випали гравці, але ми все рівно продовжили боротись за медаль. Відчуваєте, що стали більш популярним і відомим в Україні? Та не сказати, що прям популярним, але, ну, трошки підписників прибавилось, можна так сказати. А скільки додалось підписників в Інстаграмі? Десь 1700, може. Ну, нормально. Олександр Косенко для команди, він уже більше, як просто головний тренер? Так, я вважаю, що це більше, ніж тренер, це вже такий наставник опитний, тому що він знаходив правильні слова, правильну річ перед кожною грою,
щоб ми якось прониклися цим моментом, проживали його на майданчику, не просто виходили відбувати номер, а били за нашу країну, за наших захисників, за наших родичів, за всіх, хто нас підтримував, за кожного вболівальника. А хто ще, окрім головного тренера, є в команді таким рушієм, який наставляє, який веде команду вперед? Всі якось додавали так потрошку, але влучно дуже. Що це тобі закладалось десь в голові і під час гри могло десь допомагати морально і психологічно. Олександр Сухов сказав, що мати ось такого захисника, як ви, як Корсун, це найкраще, що може бути для голкіпера. Ці слова, що вони означають для вас? Дуже приємно від Санька такі слова отримувати. Ми старалися з Ігорем, думаю, що не хотіли підводити і команду, і воротаря, щоб він пропускав якісь невдалі голи. Але все рівно в грі бувають якісь дрібнички, які призводять до якихось моментів, до результату якогось певного. А в свою чергу мати такого голкіпера, який може забити гол, який може побігти вперед, що це означає для команди і для захисників? Це дуже класно, коли в тебе і стіна, і якийсь додатковий гравець на майданчику, що може і пробігти, забити. Дуже дякуємо Синку за цей турнір. Було класно з ним грати на майданчику. Бронза чемпіонату світу, вона показує і доводить те, що футзал в Україні вийшов на новий рівень? Так, зараз це показує не тільки цей рік, що вийшов. Поступово футзал набирає оберти, прогресують гравці. Якісь тренери додаються команди в чемпіонат. Це також дає якийсь поштовх у новий рівень. Коли повернулися, кому першому показали нагороди свої? Нагороди? Першим ті, хто нас зустрічав на вокзалі, коли приїхали. Але після гри зразу набрав мамі з татом, подякував за підтримку, показав нагороду і своїй дівчині також показав. Було дуже приємно. Як вони сприймають ваш новий статус? Та я не знаю. Все так, як лишилось. Просто підтримали, сказали, що молодець. Щоб прогресував, не зупинявся на цьому. Було дуже приємно. Хто із футболістів, ви сказали, що підтримує? Хтось із футболістів вам особисто, можливо, писав або дзвонив? Особисто не писали, але викладали ролик там Забарний, Матвієнко, Циганков. Це було приємно такі почути слова перед початком турніру. Ця увага до футзалістів і до футболістів, звісно, що вона відрізняється. Чи зачіпає воно вас і чи хотілося б, щоб ця увага в сторону футзалістів була більшою? Та я думаю, що нас це не чіпляє. Ми тільки радіємо за хлопців з великого футболу, що вони нас підтримують. Нам також приємно.